I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt whole till you entered my door. Прийшов час замінити постільну білизну, і буду я її міняти на ту, яку я вам показувала у минулому відео. Купувала її через сайт Allegro. Залишу посилання під цим відео, якщо комусь цікаво, можете перейти. Мені дуже вона сподобалася і по ціні, і по якості. Це 100% бавовняний сатин. Він такий м'якенький на відчуття, має таку блискучість. І лише єдиний мінус такий, вона тонка сама по собі тканина, тобто ось ці нитки, волокна, які входять до складу, вони не мають таку плотність, як, наприклад, ось ця з Ікеї, в мене чорно-біла. Але мені подобається по якості, я її попрала і всі кольори залишилися на місці. Пише, що вона 100% не фарбована, тому будемо вірити продавцю. Не було у неї такого запаху присутнього, як у дуже сфарбованій тканині. І мені подобається, що вона на малюнку була намальована така яскравіші кольори, а коли прийшла, то вони такі природні і пом'якшені ніби. Мені більше так сподобається, що вони не такі дуже сильно насичені. Дуже гарний колір, дуже гарна розкраска. Ось показую вам на цій постільній білизні. Мені сподобалося. Мені взагалі зараз щось дуже все-таки подобається у таких тонах. Тому дуже мені сподобалася постіль і по відчуттях, і по ціні. 71 злот коштувала ця постіль, безкоштовна була доставка, так як на Allegro є така акція, що від 45 злот доставка безкоштовна. Також замінюю наволочки, які попрала на подушечки, ставлю і насолоджуюся новою постільною чистою білизною. Друзі, покажу вам, приїхала з ринку, що купила. Перша була на ринку в Очавому. Чомусь ніколи туди не їздила, бо він тільки в середу і в суботу, і постійно треба поїхати зранку. Ніяк не виходило, це вирішила поїхати, і не даремне. Я була просто шокована, там в два рази більше, то й, там в два рази менше, а то й в півтора рази менше ціни, ніж у магазинах, супермаркетах. Дуже класні ціни, набрала стільки всього, прямо очі розбігались, не знала, хоч би все купити, не забутися. Взяла кілограм ось такої спаржі, фасольки, взяла малесеньких огірочків, буду їх малосолити, знову робити малосолі, вони прям, бачите, які малесенькі. Взяла десь, не знаю, кілограма, напевне, два чи півтора кілограма перцю. Грушечки дуже смачні, показував нам продавець, дуже смачні грушечки. Десь, не знаю, кілограма два, напевне. Полуниця. Два кілограма взяла. В півтора рази дешевше, ніж біля магазинів стоять базарчики. Біля магазинів стоять, на ринку продають. В півтора рази дешевше полуниця на цьому ринку. Великі пучки цибульки зеленої взяла.
петрушечки і кропчику. Також взяла кукурудзу, ось 6 штук, по 3 штучки, ось так продавались, 6-4 злотих, ось така, 3 штучки, дуже смачна. Я там бачила вже пізніше ще дешевше, але вже взяла цю, була. Редиски 2 пучка взяла, м'яско, 1,5 десь кілограма шиночка така. Приправи там є, прям такий величезний вибір приправ, величезних таких, ось дивіться, 850 грамів. Це натуральна приправа, тут все разом змішане. Ось написано до супів, соусів, ну, до всього. Тут написано, що входить. Сіль, морква, пастернак, цибуля, петрушка. І не знаю, що це останнє таке. Все натуральне. І ось таку взяла велику пачку, 250 грам, часник гранульований, сушений. Взагалі супер. Дві взяла цвітних капустинки. Ось такі маленькі круглі помідорки. Мені потрібно для того, щоб засолити, також будуть квашені помідорки. По маминому рецепту, мама сказала, знайти кругленькі, невеличкі. Покажу вам рецепт, як дуже смачні виходять, просто я можу цілу банку з'їсти за один раз. Це я жартую, що можу цілу банку не з'їм. І взяла ось сливки, десь теж кілограм сливок, дуже смачні домашні сливочки. І ще взяла букетик, ось такий сухоцвітів, він зараз ще зелений тут, але він висохне, дуже великий букет. Прям можна розділити на кілька, поставити маленькі вазочки. Дуже класний. Взагалі, що 7 злотих чи що коштував. Дуже класні ціни. Я була просто шокована. А ще картоплю ми взяли, сітку, там щось 15 кілограмів. Супер, я тепер буду постійно туди їздити, бо це набагато економніше виходить, ніж у супермаркетах. Ну і, звісно, все розкладаю по своїх місцях, а фрукти одразу я перемиваю всі, витираю насухо їх паперовим рушничком і складаю ось цю плетену фруктовницю, яку я колись купувала в магазині Netto. Вона мені дуже подобається, дуже гарно виглядає в інтер'єрі, милує око. І, звичайно, коли фрукти перемиті, то так їх будуть всі їсти, бо коли вони не помиті стоять, то їх ніхто ніколи не бачить і ніхто не знає, що вони взагалі існують. А так я всіх перемиваю і поставлю на стіл, щоб всі брали, всі їли і трішки отримували вітаміни. Зараз візьму ось цю приправу. До речі, я прочитала, що це риба флавіна, це вітамін Б. Ну, так і написано вітамін Б, але я в інтернеті ще забила. Дуже корисний вітамін Б, до речі, для організму. Якщо він дійсно тут є, це дуже добре. Зараз відсиплю у свою баночку, поставлю. І сюди насиплю у баночку ще, чоловік візьме з собою на роботу, він там варить супчики. Дуже класно буде додавати сушені такі овочі у супчик, буде смачно. Ну і оскільки я купила великі такі пучки петрушки і кропи, я вирішила їх одразу заморозити, тому що знаю, що вони довго не пролежать в холодильнику і просто пов'януть і
зіпсуються. Тому мені дуже шкода, що вони зіпсувалися, я вирішила їх заготовити у морозильну камеру. Я взяла його спочатку, звичайно, промила, кріп і петрушку, виложила на рушничок, і вже на другий день я ось його розбираю, такі грубші частинки я забираю, і я їх не викидаю, я їх складу в окремий пакетик для того, щоб, наприклад, коли я буду варити бульйон, то у бульйон я не додаю порізану зелень одразу, я ставлю її такою ціленькою для того, щоб він наситився, а потім вже, коли вже їмо, то додаю вже зелень одразу безпосередньо, коли їмо. Тому я відділяю ось ці такі дрібненькі частинки по пакетиках, а ось ці частинки грубші я складу в окремий пакетик і буду потім додавати у бульйончик. Буду сьогодні випікати вже полуничний тарт. В минулому відео я показувала рецепт, як я робила сливовий. У цьому відео вже не показую, як робила полуничний. Просто залишу вам рецепт під відео. А як я робила, можете зайти в попереднє відео, подивитися. Думаю, що з полуницею буде теж дуже смачно. Дивіться, яка смакота вийшла. З полуницею дуже смачно. І сливою було смачно, і з полуницею дуже смачно. Взагалі, мені здається, з усіма фруктами буде смачно. Вже ось немає половинки. Так, буду готувати помідори квашені за 3 дні. Дуже смачні, рекомендую всім спробувати. Поставила водичку, тут у мене 1,5 літра води. Коли водичка закипить, я туди додам 3 столових ложки солі, трішечки з гіркою, 3 столової ложки цукру без гірки, і це буде такий маринад. І так, поки в нас водичка з цукром і з сіллю закипає, ми будемо вирізати ось ці частинки у помідорок. Їх потрібно вирізати для того, щоб вони добре проквасились. Для квасення нам потрібні помідорки ось такі невеликі, кругленькі. Це ідеальний такий варіант невеликих круглих помідорок. Вони самі смачні виходять. Потрібно вирізати ось ці частинки. І далі я вам покажу, що будемо, як їх будемо накладати. Також нам потрібна селера. У мене ось таких 3 є селери довгих, вони десь по 35 см довжиною. І ось ці такі по майже 3 см шириною, ось ця трошки тонша. Ми їх поріжемо десь по 2 см ось такі довжиною частинки. Також нам потрібен такий гарний пучок кропу і часник. Якщо у вас велика головка часнику, то потрібна ціла. Якщо велика, у мене була крупна, дуже бачите, які зубки крупні, то я взяла трішки більше половинки. І потрібна трьохлітрова банка, звісно, куди ми будемо їх квасити. Я показую рецепт на 3 літри, на трьохлітрову банку. І так, спочатку нарізаємо нашу зелень. Як я говорила, селеру нарізаємо такими на 2 см шматочками. Далі кріп нарізаємо дрібненько, так як зелень нарізаємо, коли вже кудись додаємо. І чесночок ріжемо тоненькими пластинками. І так, візуально ділимо всю нашу нарізану зелень і чесночок на 3 частинки і викладаємо на дно. Спочатку 1/3 частинку селери. Далі 1/3 частинку кропу. І 1/3 частинку чеснику. Накладаємо помідори. Ось вирізали хвостик і накладаємо банку. We've come for you. We'll misbehave.
Так, я доложила десь приблизно до половини кебаночки, знову одну третю частину засипаю. Засипаємо все остальне, що нам залишилося. Два кілограми помідор в мене пішло на цю банку, ось один залишився. У мене там було трішки більше 2 кілограми, десь 2 кілограми, 50 грам, ось якраз один залишився. 2 кілограми потрібно таких невеличких круглих помідор. І заливаємо окропом. Одразу, коли він закипів, розмішали цукор і сіль і заливаємо. Я взяла такий ковшик з носиком, щоб було зручніше. У нас трішки маринаду залишається, нічого страшного. Ми його виливаємо. Все залили і накриваємо кришкою, але от мене кришка, яка закручується, я просто ось так накриваю і не закручую її, для того, щоб повітря могло трішечки проходити. І залишаємо у теплі на 3 дні. Тобто ставимо просто при кімнатній температурі на 3 дні. Через 3 дні будуть дуже смачні помідорки. Другий день, а у мене помідори вже дуже смачні. Тут головне вгадати з помідорами, самим сортом. Дуже вже смачні, просто так класно квасилися, вже 2 дні всього і вже вони дуже смачні. Я вже тільки що спробувала, смакота, шкурочка ж тане в роті, вже й огірочки в мене. 3 дні постояли, вже готові, можна їсти. Дуже смачно. Ну і якось ми їздили знову кататися на велосипедах. І коли приїхали, то, звісно, готувати нічого не хочеться. Тому що багато часу займає, а ми приїздимо завжди пізненько. Так? Тому заготовки в морозильній камері дуже виручають такі моменти, коли немає часу. І ось одна із моїх заготовок – це вафлі з фаршем. Я показувала у відео топ-8 заготовок в морозильну камеру. Якщо цікаво вам такий рецепт, можете подивитися, перейти у мене на каналі. Є дуже багато цікавих заготовок в морозильну камеру. Можете подивитися. Дуже смачні ці вафлі виходять з фаршем. Їх потрібно смажити в яєчкові і потрібно смажити на маленькій потужності або на маленькому вогні, для того, щоб всередині фарш приготувався. У мене тут ніби все швидко виходить, але насправді це не швидко. Я накриваю кришечку і на маленькій потужності їх смажу, щоб вони приготувалися, і складаю у кастрюльку, і дуже смачна вечеря готова. Без великої затрати часу, без клопоту. Ну, а це я купила 2 букета міні-гвоздичок. Дуже їх люблю. Неодноразово вже вам їх показувала. Люблю за те, що вони ось такі в бутончиках продаються. І коли розпускаються, буквально на другий день вони починають розпускатися, дуже гарно виглядають і можуть стояти 2 тижні у вазі. Якщо міняти воду часто, то можуть гарно стояти і милувати око. На цій ноті буду закінчувати свої відео. Дякую, що ви його додивились до кінця. Всім па-па!